Разом з вами ми хочемо забезпечити їм найкращий догляд. Брід. Бити по цивільному тилу, бо ж на фронті отримують на горіхи від ЗСУ. Рашисти вкотре вночі запустили свої мопеди та ракети по цивільних містах. Двічі долетіло залізяча до Тернополя, поранені двоє цивільних. Рашисти ж так поспішали радіти, що розповсюдили миттєво фейкове відео. І таке ІПСО вночі їм організували українці. І на нього повелися пропагандисти і інформаційні смітники терористів. Водночас не фейковою виявилася демобілізація і ще кількох москолоцьких командирів. Про події 445-го дня Великої війни українців за свободу у матеріалі Олени Рибінської. Обгидилися ще на старті. Рашисти в ніч на неділю так поспішали радіти обстрілам по мирних українцях, що з'їли усю дезінформацію, яку їм підсунули українці. Після удару по Тернополю кремлівські смітники поширили світлини та відео з нібито щойно зафіксованим вибухом у місті. Насправді, кілька українських телеграм-каналів підмінили ці матеріали, узявши фото та відео пожежі з Ірану, Ізраїлю та Сирії. Московити не перебирали. Усе, де бачили напис «Тернопіль», публікували та раділи. Цієї ночі Москолота вкотре запустила свою зброю по мирних містах. 25 безпілотників та 3 ракети знищила наша протиповітряна оборона України. Бомбити нашу країну рашисти відправили шахеди, ракети морського та повітряного базування. Момент збиття однієї з рашистських ракет мобільно-вогневою групою оприлюднили наші захисники. Доганяй! Єс! Є! Ти сняв? Да! Щоденні жорстокі бої не припиняються на фронті. Під Бахмутом наші збройні сили контратакують на кількох напрямках вдало. На цьому акцентують експерти Інституту дослідження війни. У черговому звіті зауважують, станом на 13 травня під час останніх контратак ЗСУ визволили майже 17 квадратних кілометрів біля Бахмуту. Посилаються аналітики на російських пропагандистів та супутникові знімки місцевості. Водночас про складну, але обнадійливу ситуацію на цьому напрямку повідомляють бійці, що перебувають в епіцентрі подій. Кажуть, в окупантів під Бахмутом дивне отрицательне наступлення. На вуличку сонечко, в листі розпускається. Сюрпризів для ворога все більше стає, а історичний момент для нас наближається. Слава Україні! Сюрпризами були сповнені останні кілька днів. Збройні сили України ліквідували під Бахмутом командира 4-ї мотострілецької бригади рашистів полковника В'ячеслава Макарова. Той приперся на українські землі, аби не дати своїм солдатам тікати з поля бою. За даними військкора Юрія Бутусова, бригада Макарова є найбільш боєздатною, а після ліквідації комбрига її управління буде дезорганізовано. Також до пекла відправили й заступника командира армійського корпусу з військово-політичної роботи полковника Євгена Бровка. Про ліквідацію командирів напередодні повідомляв полковник ЗСУ Анатолій Штефан у своєму телеграм-каналі. Інформує, що найменше про 3 загиблих командирів і 1 пораненого. А нині цю інформацію частково підтвердили й самі росіяни. До цього сам комбриг бравурно давав інтерв'ю на позиціях. Падало й на тимчасово окупованих українських територіях. Вибухало і гепало в рашистів у Ясинуватій на Донеччині і Токмаку на Запоріжжі. А у Луганську, який від 2014 року чекає на деокупацію, й поготів. За інформацією російських смітників, прилетіло в стару будівлю Академії внутрішніх справ, де могли перебувати окупантські військові. Відразу вигадали й причину такого влучного нищення Москолоти. Буцімто то долетіла ракета Storm Shadow. Навіть якусь залізяку притягли як доказ, ще й гравіювання на ній показали. Ким зроблене і де саме – невідомо. Storm Shadow. Ще 1000 і буде ювілей. Бо ж від початку Великої війни рашистів поменшало майже на 199 тисяч. Наші сили оборони за останню добу спопилили і 5 танків та 18 бойових броньованих машин московитів. Не запрацюють в окупантів ще 21 артилерійська та 1 реактивна система залпового вогню. Ударних та розвідувальних дронів теж стало менше. 31 пташку приземлили захисники українського неба. Підкоригували наші воїни і російський автопарк. Від учора не заводяться 7 військових автомобілів та 2 машини спецтехніки. Вертольот,
На хату ж є. А от української довгої вогняної руки на Брянщині не було. І крапка. 5 повітряних рашистських бортів, 3 гелікоптери та 2 літаки приземлило їхнє ж москолоцьке ППО. Про вибухові події росіянців поточнив речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат в етері телемарафону. Ударна група авіаційна здійснювала атаку України з півночі, з Брянської області. Вони це роблять щодня, фактично. Роблять це щодня. Здійснювали ці удари керованими авіабомбами. Там вже і мова про 3-й гелікоптер іде, тому 5 загалом, мабуть. Ну, от, власне, нарвались на якісь неприємності. Чорний день авіації, вони це визнали, вже навіть є там аналіз, хто винуватий, кого вони збираються за це звільняти, наказувати, за цей бардак, який відбувається. Ну, приємно читати такі новини від ворога. Вон ще один є, Олена Рибінська, 5 канал.